Не раз і не два се задумувала, у чом то челядь не знає частувати кожне деревце, чічечку, посаджену кимось про красу. Думав у собі, що в то великий пробіл у воспитанні, бо кіднянько саджає, скипить дерева, мамка вирощує красні тічки, а дітинка позерить на то і вона сама буде мати їх сей сохтаж, створювати довкола себе красоту і робити добро. У слідувачому листку нашої програми ми предлагаємо вам пообзирати фрагмент відеофільму «На фіглі» до Марки Голубенської. На краснім полю прутик зелений, три листки боїшавські хлопці, вояки, боїшавські хлопці, вояки. Не бийся, милий фраїре вірний, не бийся, туй маєш вінечко напися, туй маєш півечко напися. Не буду вино, не буду пиво, не буду я пити, лише тебе вірно любити, лише тебе вірно любити. На краснім полю прутик зелений, три листки боїшавські хлопці, вояки, закарпатські хлопці, вояки. Наталко, де граблі? Граблі в стузі. А сіно? А сіно в оборонці. Що з вами? Поки це такого витя, що ми вчора співали. Били мене, я не бив нікого, а то усо через тебе біля коневого. А я дівка біла лиця, до танцюла
Сіно стозі, радниця по розі, Війниця не била, Бася показила. Ой, у міху, пасуля цокоче, а я люблю того хлопця, котрий мене хоче, а я люблю того хлопця, котрий мене хоче. Паде дощ, мало ми се ту й сіли, Дуже рясний, слухай. та нас мало розсмішу. Каже кум кумові: куме, іду на заробітки, та знявим із городини усі ляці. Та каже, будь добрий, поникай за мою. Каже, кітькось буде приходити, та ти все одну ляцю поприбивай, а я прийду та полічу, скільки в неї було. Добре, каже куме. Туй через півроку кум приходить із заробітків, а другий кум прибивать лише третю ляцю. Каже, куме, щось у то дуже слабо. Йой, куме, ти ся нич не розумієш, я вже по третьому кругові вкладу. Чуєш, куме, хотієм тя зазвідати. Та це беруєш відро води упити. Ні, я щоки. А відро паленки? Вип'ю, та я верховенець. Файний хлоп, файний. Куме, ваша корова курить. Та де курить, а що се стало, куме? Ну та то до тебе, куме, хлів горить. Знаєте, нагадала се за цигаретлики. Приходить як чоловік вечором домі, никать, а жона му сидить на кухні курить. Каже їй: жоно, туши сигарету та дай ми повечеряти. А жона його так серйозно звідить: а ти точно хочеш тушеного цигаретлика? Знаєте, Марко, ми се тільки сміємо, сміхи сміхами, а в нас стоять, де в селі таке було. Затопило село. Знаєте, так, усі вдома сидять і двоє на бережку, так кумови собі. Малося гостять, ну, люблять таке. Та й никауть, пливе собі шапка. Підем другому каже: Никай, каже, чи не Петрова шапка? Петрова, каже, ну та уп'ємо за нього. Упили, через 10 минут, слухайте, оп'ять пливе шапка вже у берега. Каже: Петрова? Як до Петрова, каже, ну давай ще раз уп'ємо. Упили собі, никають, через 10 минут оп'ять шапка пливе. Та чого, Петре? Та що там тільки робиш? Та що, каже, уронув собі Петро, та каже: потопом. А орати треба? А які робити? Непорядно робіть, є люди. Знаєш, Марко, пішла я до Анни, до одної куми, та каже їй донька: мамо, як уросту, та це буду на вас похожа. А кума каже: будеш, донечко, будеш. А дитина: господи, та нащо то дожити? Сам хочу після Кажу, я слухай свою сусідці, а де позирав, іде, слухай. Кажу, ти кажу, куди, Анцю? Та й каже, йду, каже, в міліцію наводити порядок. Йой, кажу, яка ти сміла, йдеш в міліцію наводити порядок. Та я, каже, йду лиш, каже, харити там у міліції. Жона добра, збирай свої манатки, бо я уграв мільйон. Люди добрі, чоловік уграв мільйон. Так слухай, а які? Зимні, літні? Збирай ушитки та йди вон. Дитина солодка моя, чом ти ніч не робиш? Та де щось робити? Після вчорашнього мися руки трясуть. Солодкі мікі тися руки трясуть, та йди пісок потрясуть. Марко, стою, я вчора чекав автобус, а там 27 пори говорить, та каже один другому: що в нас тут нового в білках, бо прийшов їм із Америки, та ніч не знав, що тут нового у всьому довгому, файному, красному селі. То другий каже: вроді ніч, усе по-старому. А, є одна новость, яка, знаєш, оту Марійку? Ну, а що? Двойню родила. А іди ти, бо я вже своє забрав. Ну, мій чоловік, хочу вам повісти, аж дуже добре, не оповів, аж мільйон уграв. Він мене де звідать, золота має, що ти подарити на день народження. Каже, може, файну поїздку на Канари, а дорогу норкову шубу. А я собі сяк зметикувала, кажу, знаєш що, ідім на Канари, там шуби дешевші. А я, Женько, своєму кажу: так, бо ми треба щось на 8 березня, бо так ми дуже хибить, ну дуже-дуже ми хибить.
А ви знаєш, що мені подарив? Мило. Так думав, пригодиться, ні? А де Борята пішла у ресторан та думав, попробую, як варять поливку. Уж може смачно, слухай. Прийшла, вони мені дали, слухайте, цілу тарілку поливки, а там є муха плаває. Я кажу, слухай, не Боре, золотенький мій, та що там, кажу, муха плаває? А він мені каже, офіціант, а що, паніко, ви б хотіли за 5 гривень там що, кугут плавав? Кури тепер і вороги. Та добренько, йдемо помалу. Ідім. Ой, Маріко, добра будь, обшидірі-ді-дана, та й за мене не забудь, обшидірі-ді-дана, та й за мене не забудь, обшидірі-ді-дана, бо як заня забудеш, обшидірі-ді-дана, нігда моя не будеш, обшидірі-ді-дана, нігда моя не будеш, обшидірі-ді-дана. Гей, там на полонині, гей, сіна покошено, так я люблю, моя мила, майже відчинено. Ой, дана-дана, гей, дана-дана, майже відчинено. Гей, мурваці морови, гей, раду майме свого села на другое, Маріку не дайме. Гей, дана-дана, Маріку не дайме. Гей, Маріко, ти чуєш, гей, Маріко, ти чуєш, пусти мене до комори, там, де сама ночуєш. Гей, дана-дана, там, де сама ночуєш. Гей, жовиня любили, та за моє любовання усі говорили. Ой, дана-дана, усі говорили. Ну що, Марко, прийшли ми тепер сюди ось цю Броницьку ріку. Ну, поникайте, яка тут краса. Це так, де ви увидите, такі файні некосиці. Ну, що Уважитеся, кого красного У нас, знаєш, як є. це називав ці всі Як? підсніжники козодриси. Я щось Ай, таке не чула. Дуже Як красні, файно. Ну, дуже. а так хочу вам Тільки це- їх много, рендишно, слухай, Ну, дуже. дуже файно, так і би коврик постелив. Ну, правда? Я, знаєте, ніколи на ці гори та не гон нам се нігде начудувати. Аж кілько тую всякої живності є. Тут зайці се не переводять, кури завести, Боже, хрань, бо лисиця поїсть. Та Риба така, ну, я вам кажу, Риба тут є.
риба, форель, Та така ти красна що, риба. Добре, слухай. пробували мене? Я се вчора так насміяла. Приходжу я ночі домой та кажу своєму, слухай, кажу, була мені на роботі, та взяла мені з кошелька із жеба. Із піджака взяла мені $300. А він мені каже, могла взяти більше, я там 3 місяці не роблю. Сказувала ми кума за своє день народження. Мала день народження. Зрана встає та каже чоловікові: чоловіче добрий, такий мися сон класний приснив, аж ти мені брилянтове коліє подарив. Файно. Що б то значило? Вечором узнаєш. Чекать жона вечір. Напарувалася, свічки на стіл поклала так, як все має бути. Романтика. Вино, все як має бути. Приходить чоловік, дарить їй, знаєте, таку бархатну коробочку, ту червону таку. Вона відкриває, а там толкователь снов. Та брилянти дістала, да? Кажу. Ну, Ви сте знали, Маркуш, усі чоловіки дурні, догде єдної се Та не може бути, та ви що? Абдем се своїм сважала, таким се сважала, що потя би на хижу не сіло. Кажу, дай ми гроші, а не хоче. Та казала, мож, поїду до мами. Ну та що, помогло? Помогло, дав ми гроші на білет, а чи піду, чи не піду, то вже моє діло. Ай, файно, слухай, жона знає фіглювати. Ну. Ну і я вам щось розкажу. Ну, кажи, дитино. Слухайте, недавно ваша подружка та розказувала своїй внуці, звідала її. А ну, об'ясни мені по-научному, чому я раз вижу блискавку, а далі чую гром? А вона каже, бабко, все дуже просто, бо в тебе очі спереду, а вуха ззаду. Марко, знаєте, мій сусіда приходить у магазин та каже, будьте добрі, дайте мені красний подарок, бо моєму синові завтра день народження. А він дуже-дуже любить співати. Каже, дайте мені тут красну трубу, та й будьте добрі, білу гармошку. Ну добре, вогнесник беріть нараз, а радіатор йде із арматурою. Навірно, так любить співати, як Іван Попович. Слушникай, ти щося наш Іванко так жарив? Іванку, щося стало? Так виналення з університету та й беруть в армію. Йой, Іваночку, не реви, солдати не ревуть. Слухайте, це то мися ведеться, це то анде там Іван Попович, ні? О, та йдемо до нього. Йдемо, скорше. Ой, Іванку, слухайте, якісь ми раді, що вас стільки зустріли на цих красних чічках, козодресах, слухайте, ай бо маленько намутіть якусь співанку. Вашу. А ну, давайте. Оту, що ви любите. З високої полонини ледве йду. Так ми мила учинила, що нігда не зійду. Так ми мила учинила, що нігда не зійду. Йой, яка красна. А слухайте, сіся молодиця, так ся, слухай, пригорнула до Івана Поповича, видиш, що ти ся любить. Слухай, дитино, а ти се чом не учиш? Дос там ся вже вчив, телевізор никав. Та слухай, після кінапак телевізора буде пізно ся вчити. Учитися нігде не пізно. Ей, тобі танга. Такі часи настали, що не годинем жону прогодувати. Ну та пропий її, які як ти кажу. Хочу вам повісти, никайте, так їм вчора йшла, а чічки, а сонце, а діти се так бавлять по вонку, що Боже. Никав, один хлопчик прибіг та каже, хлопці, няню машину купив, така красна. А вони кажуть, а ну кажи. А він каже, не вкажу вам, бо в гаражі стоїть, сохне. Няню цілу ніч перекрашував, той номера перебивав. Добре, то вам було фіглювати, а ну йди маленько, та ще й заспіваймо. Ай? Ну йдемо помаленьке, так? Muslim
Ага, ага, ага. Хорошо. Боже, як пахне. Смакота не вдорветеся. Бограч наш настоящий русинський. Як наші діди варили, тепер ми все навчили.